Ярослав Мудрий на формі російських футболістів. Гравці Ярославльського «Шинніка», так називається команда, будуть проводити домашні матчі у футбольній формі, стилізованій під російську купюру у 1000 рублів. На ній зображено пам'ятник засновнику міста Ярославу Мудрому та каплицю казанської ікони Божої Матері. Власне, від цих зображень Росія вирішила відмовитися ще у 2021 році, але нові банкноти в обіг повинні вести лише цьогоріч. Тож поки футболісти країни-загарбниці будуть бігати у футболках із Ярославом Мудрим. До чого до Ярославського «Шинніка» Ярослав Мудрий? Ось про це будемо говорити з Олександром Алфьоровим, істориком, науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук України. Олександре, вітаємо вас, доброї ночі, дякуємо, що так пізно долучилися. Доброї ночі. Ну, знаєте, військовослужбовці не знають, що таке ніч, вихідні дні, тому... Олександре, я на карті Google проклала лінійкою від Києва до Ярославля. 1000 кілометрів. Чого вони називаються? Чого вони собі приписують Ярослава Мудрого? Як так вийшло? Ну, слухайте, це ж стандартна історія для всіх периферій нашої давньої держави, середньовічної України, коли наші князі, починаючи активно з часів Володимира Святого, почали колонізувати, ну, не Захід, бо там вже були сформовані міцні держави, як Польща, Угорщина. Вони, наші князі, почали колонізувати східні території. Тобто все, що могло давати їм данину, все, що могло давати їм прибутки, і безперечно, в тому числі, засновували міста, які були форпостами цієї сплати данини, де була княжа адміністрація. І безперечно, тут слід наголосити, що дійсно ті всі міста, які сьогодні входять в Російську Федерацію, європейську частину, які мають якусь більш-менш історію, це наші, скажімо так, форпости колоніальні, які існували з 11-12 століття. І тут йдеться мова про те, що, ну, так, там є історія Русі, але це наша периферія, яка була нами колонізована, які ми дали, скажімо, релігію, ми дали їм мову, освіту, науку. І то, як сказати, релігію. У нас в Києво-Печерській лаврі є святий Кукша, який загинув от там, де цей Ярославль, в Підмосков'ях, тому що йшов туди наприкінці 11 століття християнізувати, а його там вбили. Тож, в принципі, навіть лаври є святі, які пов'язані з цими територіями. Ця периферія існувала під Руссю 200 років, а потім вона прийняла абсолютно монгольські правила гри і ще на чверть тисячоліття потрапила в залежність від монголів. Тобто вони десь, що десь там от на низовому рівні культури існувала, як наша периферія. Ну, тут би, знаєте, перейняти, як наші 90-ті роки, коли ми там носили костюми абібоси, ріабоки, все можливі. Але, скажімо, подальшому вони наповнилися, от як судина наповнилася азійською ментальністю, ординською. І безперечно, що вони тягнуться до якоїсь красивої історії. Але їхня історія – це справді красива держава Золота Орда, або тодішньою назвою Улус-Джучі, частина Монгольської імперії. Ну, тобто, в такому разі, якщо от взяти, скажімо, за основу те, про що ви зараз сказали, яким чином можна буде трактувати або потрактувати появу ось цих футболістів на полі? Я собі, чесно кажучи, важко уявляю, але я не пригадую, щоб, не знаю, там з портретом Наполеону хтось бігав у Франції, знаєте, на полі в футболках і так далі. Але менше з тим, от уявімо, що там то Ярослав Мудрий намальований. Яке значення в цьому, в такому разі? Та, ну, це звичайна банальна імперщина, яка, знаєте, з шишок і палок ліпить собі архітектуру власної історії. Але, ну, скажімо, я, мабуть, був би радий, би зараз би встав Ярослав Мудрий, і йому сказали, що таке місто Ярослав, він сказав би, ну, можливо, я щось таке засновував. Бо Ярослав Мудрий переназивав кілька міст, і Біла Церква була названа Юр'євим, коли заснували. Але хоч в Білій Церкві це Ярослав Мудрий бував. От. А в тих краях, то він навіть, ну, скажімо так, новини звідти діставав через місяць якоїсь кінної там подорожі якихось своїх вояків. Безперечно, що таким чином вони намагаються захопити у нас нашу історію. Я би звернув увагу тут детальніше, наприклад, на ту концепцію, яка 2 лютого цього року була визнана в Російській Федерації як концепція історії, вивчення історії в непрофільних вузах.
І що в ній сказано? Що, власне, так, десь був Київ, але Ладога, Новгород і всі ці от Гньоздово, Рюрікове городище, як завжди, що вони найстаріші. А разом із тим, уявіть собі нахабність, з якою одягають ці спортсмени футболки з нашим київським князем. Така сама нахабність і в їхній в цілому риториці пов'язана з тим, що Ярослав Мудрий, скажімо так, знаєте, не знав він цих територій. Як Юрій Довгорукий, який десь там мав двір на річці Москва, жодним чином не розумів, що там може бути щось державницьке, бо ми там були колонізаторами, і це треба просто от усвідомити. Ми там були колонізаторами, це була наша культурна периферія, політична периферія. Тепер вони намагаються вкрасти цю історію, і мало того, в цій концепції історії, яку вони зараз будуть засовувати в усі вузи, яка закінчується, до речі, перед крапкою стоять два слова: Херсонська область, і це про окупацію України йдеться мова. Але там що сказано, що Москва була об'єднітелем русських земель. Ви знаєте, московське князівство дійсно було достатньо потужним в 14 сторіччі, в 15-му, але воно аж ніяк не об'єднувало руські землі, землі Русі. Вони просто-напросто вбивали своїх рідних там тверчан, рязанців, для того, щоб боротися не проти Орди, а боротися за владу в Орді. Тобто такі собі цербери, які заради монгольських цих ханів, заради золотоординських ханів, просто знищували все, що було навколо них, щоб купляти собі нові ярлики, платити данину. Ця історія з Ярославом Мудрим показувала в тому контексті, що вони намагаються на себе наліпити хоч якийсь образ тих наших давніх українських князів середньовічних. Єдине, що бачите, усюди у них йде така невеличка натяжечка, м'яко кажучи, тому що їхні землі увійшли в ареал нашої держави в 11 сторіччі. А, наприклад, вони ж не хочуть вчити історію Святослава Хороброго, бо Святослав Хоробрий ще не володів їхніми землями, наприклад, чи княгиня Ольга. Тому ті залишаються в тіні і нам не дають можливість називати їх середньовічними українськими князями. А от Ярослава і Володимира вони називають вже російськими князями. Тобто, в принципі, ми говоримо про те, що це звичайна архітектура імперії, де не треба навіть думати про щось. Вони собі так ставлять за мету. Вони так ставлять себе, як ідеологію роблять. Нічого логічного там немає. Історичного так само, бо Москва – це є не що інше, як держава, ця от імперія, як би її не називали, Московське царство, Російська імперія, Совєтський Союз чи Російська Федерація, це звичайна держава нового часу, яка виникла, коли розпалася Золота Орда. І, до речі, знаєте, як є прекрасне слово «victory», да, яке означає українську перемога, є слово російське «победа». От просто порівняйте ці слова. Коли Золота Орда розпалася, росіян, московитів настала побєда. Тобто по біді. А от слово українська перемога, перестрибнути, перейти, перелізти, перемогти, пересилити себе. Тобто навіть цінність перемоги і цінність оволодіння державою – це достатньо різні в ментальному ракурсі. Те, що Ярослав на футболочках у них буде красуватися, знаєте, у нас тут теж вулиці на честь Вінстона Черчилля в Києві з'явилися, як данина культурні, політичні спадщині цього великої людини. Хай вони теж підпишуть, що вони носять футболки на честь українського князя. І, очевидно, після перемоги ми розставимо всі крапочки над літерою «Ї». І так воно і буде. Знаєте, тут треба додати про клуб, через те, що коли я прочитала про Ярославльський шиннік, мені це видалося чимось таким із нашої Раші, прости господи, ще, але я це ще пам'ятаю. Але Шиночка. Ні, історія насправді свіжіша. Ярославльський шиннік – це та команда, яку у Туреччині на зборах набив український Минай. Я нагадаю, це дуже свіжу інформацію. Мали необережність турецькі готельєри поселити українську команду і російську в одному готелі, і українці не минули цієї нагоди. І от тепер Шинніка в це знову наступають на граблі і вішають собі тепер Ярослава Мудрого на футболку. Ви знаєте, тут справа, це взагалі такі раритети совєтські, шинніки, там, колхозники, механізатори. Це ж просто щось ностальгія за... Не те, що наші Раші, ностальгія за тим совєтським минулим, але, мабуть, шинники
Це дуже цікаво. Знаєте, коли в Совєтському Союзі виникали клуби, такі от всякі шильники, підшипники, да, то звичайно цих заводчан бідолашних з побитими ногами, якщо вони кудись виходили в якусь лігу, то їх замінювали професійними футболістами. І це було звичайно таке показове явище. От. Але я скажу, знаєте, очевидно, що ярославські шинники трошечки не знають, ну, взагалі не знають історію. Я вам скажу так, що футбол вони грати, ну так, кармічно не зможуть нормально, як і битися з українськими командами. Тому що Ярослав Мудрий, знаєте, він мав певну хворобу дитячу, і його рідні брати називали Шкультигалин. Ярослав Мудрий Шкультигав. Тож, очевидно, для футболістів і для бійців це не особливо так собі хороший тотем. Патрон. Так собі патрон, так собі тотем. Але раз ми вже заговорили про оці відсилки, ми тут з Олегом перед ефіром, знаєте, так трохи, ну, не сперечались, бо ми дивимося з ним в один бік. Володимир Путін, багато хто в нас продовжує називати його Володимиром. От ми з Олегом вважаємо, що треба перейти і називати його так, вже, так, як його в Росії називають, Владимир. От Лукашенко, він Олександр, Олександр. Ви, як історик, як ставитеся до імен росіян? Чи варто їх українізовувати, чи все ж таки, нащо? Ми ж не перекладаємо Джона в Івана. Так, є така справді традиція, у нас в українській історіописанні є традиція називати Катерину Катериною, а є Екатерина, і саме як Петра називати Петр. Ну тут йдеться справа про норми української мови, граматики, але я переконаний в тому, що, ну, справді Петро І ніяким не був Петром І, був Петр І, так, чи там Екатерина. І тут теж варто наголошувати, що ці покличі, імена, які були утворені, вони насправді потребують такого розстановки. Владимир, ну хай буде Владимиром. От, як так, знаєте, співав у них такий був один співак вбитий про Владимирський централ. Ну, очевидно, що тут теж якась є алегорія. А знаєте, Олександре, от знову ж таки, якщо подивитися на те, як зараз намагаються росіяни медійно нав'язувати от до Київської Росії, власне, до того періоду, і от якраз таким чином і поєднувати от все те, що нібито, знаєте, має там нас тримати в одному корені, як вони це бачать. Мені так видається, що зараз цього в останні, напевно, рік, може навіть більше, цього стало більше. Вони відчувають цю небезпеку від нас, тобто реально це діє, і ось ця контрпропаганда, ось ця намагання правильно розставляти історичні акценти, вона відбивається там, і вони відчувають цю небезпеку. Чи це просто мені так здається, що от останнім часом вони до цього нав'язують більше? Ні, не здається. Тут ми говоримо про Владимира Путіна, який очолює цю державку, зліплену з палок і шишок останньої імперії Європи. І тут я зауважу, що справді, якщо ми подивимося на його всі промови, ну, він вже хотів себе там будувати Володимира Великого, цей пам'ятник Москві 12-го року, потім він щось там за Петра І говорив, за Олександра Невського, все на себе примірював якісь костюмчики. Договорився до Сталіна, на йому сказали, що це в Європі, що це дурно пахне. От. В принципі, Путін дуже схожий на Катерину ІІ, єдине, що він на себе не примірює її сукню. Єдине, тут зауважу, що в його промовах абсолютно з 20-го року починається такі створення тандему архітектурного і історичного. Він же грає на яких двох площинах. Він грає на Совєтському Союзі і на спадку Русі. І безперечно, що тут він постійно апелює до, грубо кажучи, цього пломбіра по 6 копійок, там, чи скільки він коштував. І абсолютно апелює до історії те, що він воз'єднує, збирає щось таке, що не належало нікого в Москві, але він намагається всьому світу довести, що там українці та ті самі росіяни, чи білоруси ті самі росіяни. Ну, і я хочу наголосити, що на початку 20-го століття в Російській імперії вважали і китайців тими самими росіянами, навіть хотіли створити проєкт до Великої Малої Білорусі, долучити Жовту Русь, Манчжурію. Ну, тобто химери в головах постійно у них десь там блукають. Але справді Путін використовує популістські гасла порівняно з історією і намагається вивести тяглість його держави, тобто спадкоємність, а разом із тим
створити таку візуальну картинку Росії як багатоетнічної, сучасної Росії, багатоетнічної, багато різнорелігійної, конфесійної держави. Але насправді все дуже впирається в одне місто, яке у них стоїть кісткою в горлі. Це Київ. Київ для московитів має бути або їхнім, або знищеним. І от нам це треба просто зрозуміти, що без Києва Київ або має бути або їхній. І для цього вони роблять все, робили останніми століттями, щоб підкреслити свою спадкоємність до Росії, або має бути знищеним. Ну, те, що старий Скілофій там в 14-15 сторіччі вкрав у болгар, які казали Тирнова, столиця болгарського царства, Тирнова, Третій Рим, то в них Філофій це вкрав, сказав Москва, Третій Рим, і іншому, четвертому не бувати. От, зрозуміло, що їм кісткою в горлі стоїть Київ і все, що пов'язано з Києвом в історичному, в інтелектуальному, в культурному плані, тому що як тільки московити, я дозвольте, вживаю термін, який до президента прийшов як петиція перейменувати державу, то я підтримую це і зараз вже намагаюся вживати цей термін. Коли московити будуть говорити будь-що пов'язано з їхньою культурою, історією, освітою, наукою, вони все одно впираються в Київ. Граматика словенської мови, Милетія Смотрицького, ось вона Україна. Ми говоримо про хрещення, ось вона Україна. Ми говоримо про династію, ось він Київ. Вони все впираються в нас. І тому, звісно, будь-які їхні проєкти, пов'язані з перебудовою нашої держави в хворих головах, там на Новоросії, Малоросії, Западній католицькій губернії, чи як там називають на нашій території західноукраїнські землі. Все це у них впирається в те, що вони не можуть цей спадок до кінця ще взяти. І це їх дуже сильно виводить, бісить, вони намагаються шукати щось в Новгороді, але не виходить, намагаються владу зішукати, і там знайшли якусь скловиробну майстерню на 9 сторіччя. Вони кажуть, тут це вже столиця Русі. От, розумієте, все їм, то вони тепер Гнездово це бідолашне засовують, де там сотні курганів варяжських, але їм хоч жаба, хоч варяг, або тільки не повертатися в рідну гавань, так, і не казати, що вони походять культурно, історично, політично від Києва. Тому, звісно, сьогоднішні їхні терміни про те, що там вони об'єднують знову великий російський народ, який там пов'язаний, там вже і білоруси, і українці, і литовців, очевидно, так негласно починають туди власне прибирати. Ну і звісно парадоксами тим, що вони пояснюють все, але тільки не можуть пояснити, як видатний німецький філософ Іммануель Кант жив і помер в Калінінграді, так, все життя, от, а не в Кенігсбергі. Тому зрозуміло, що це все маніпуляції історичні, і Путін дійсно звертає дуже посильну увагу на історію Русі. Проте ми маємо розуміти, що якщо Русь грецькою мовою справді звучить як Росіас, але Росія – це не Русь. Хороша крапка. Росія – не Русь. Олександре, дякуємо вам дуже. Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України, був з нами на прямому зв'язку. Так.